Дидактична гра «Варимо борщик». Відгадай загадки, за допомогою твоїх знань та правильних відповідей ми зваримо борщик. У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажать і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже, як же він зоветься, друже? Так, це картопля. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Правильно, це морква. З мене листя обдирають, мене квасять, у борщ кидають. В пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Так, це капусточка. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Правильно, помідор. Не вміє вона сміятися і не любить роздягатися. Хто одежину з неї знімає, часто сльози проливає. Так, це цибуля. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий. Так, це буряк. Ця широколиста пані на землі і на паркані. У стручки, як у торби, заховала всі скарби. Так, це квасоля. Є сусідонька в морквиці, худорлява, біла лиця. Добре знають борщ і юшка, що сусідку звуть. Так, молодець, Петрушка. Тепер давай додамо в кастрюльку всі наші овочі, пригадаємо їх назви та зваримо смачний український борщ. Так, це картопелька, морквинка, капусточка, помідорчики, цибулька, бурячок, квасолька та петрушка. Смайлик допоможе нам варити борщик. Супер! У нас вийшов борщик. Та й смайлик вирішив додати нам трішки сметанки.